Наймасштабніший в історії Китаю військовий парад провели в Пекіні. Таким чином відзначили 70-річчя створення КНР. Площею Тяньаньмэнь марширували 15 тисяч вояків, паралельно рухались 580 танків, близько 150 одиниць військової авіації, різна техніка, зокрема пускові установки з міжконтинентальними балістичними ракетами, здатні нести ядерні боєголовки. Парад з нагоди річниці КНР приймав президент Китаю Сі Цзіньпін. Він проїхався на лімузині. У своїй промові глава держави згадав Гонконг і протести проти китайського уряду, пообіцявши процвітання в автономії.